друзі! Вітаю вас на проєкті «Я – зірка». І сьогодні моя черга готувати сюжет. А про що він буде? Я познайомлю вас зі справжніми зірочками, моїми друзями з танцювальної студії «Dance Life». Ходімо зі мною! Багато дівчат захоплюється танцями. Хтось любить кружляти у вальс як принцеса. Я теж можу бути принцесою, коли виходжу на подіум під час модельного конкурсу. А у звичайному житті моє захоплення – вуличні танці. Я танцюю контемпорарі, хіп-хоп, а сьогодні ми будемо танцювати хаус. Але спочатку давайте дізнаємося, що це за стиль. Усе починається з гардеробу. Хто тут у нас? Ми тренуємося 7 годин на тиждень. Але все одно я після танців відчуваю себе бадьорою. Я прийшла в першому класі. Мені дуже сподобалося танцювати і розвиватися. Мені було 6 років, коли я почала займатися танцями. Ти сама захотіла чи тебе мама привела? Мене привела мама. А я танцюю навіть вдома. Я чую звуки музики. Відчуваєш, коли танцюєш хаус? Я відчуваю, як я літаю у повітрі. Музика – це мій темп. Мій улюблений степ – сальса хоп. Коли я танцюю, моє тіло повинно бути розслабленим. Для мене хаус, він більш швидкий і старанний. На цьому виді танців я старанно готуюсь до змагання, і мені дуже подобається цей стиль. Що тобі здавалося важким, коли ти почала танцювати хаус? Коли я почала танцювати хаус, я не встигала в темп. Розкажіть, будь ласка, про хаус-денс. Хаус-денс з'явився у хіп-хоп-культурі після того, як з'явилась хаус-музика. Це дуже кльовий, швидкий, позитивний напрямок танцю, який я сама дуже полюбляю. З нашими дітьми у нашому клубі ми почали практикувати не так давно, але вже є якісь успіхи. Комусь легко, комусь тяжко, але тренування вони саме для того, щоб підвищувати свій рівень. І ще одним видом танцю. Це був Contemporary Dance від Dance-центру Dance Life. Дівчата, а про що був танець? Танець був про потоки, події, про життєві потоки та про інше. Що ти відчувала, коли танцювала? Я відчуваю радість, задоволення, емоції, радість. Я відчуваю потоки, як я танцюю, мені це подобається. Розкажи, будь ласка, про цей стиль. На мою думку, contemporary dance – це ніжний такий розкошний стиль танцю, вид танцю. І мені подобається його танцювати, тому що під будь-яку музику я можу бути різною. Я відчуваю потоки, я відчуваю задоволення, я відчуваю радість. Мені дуже подобається цей стиль. Мені весело, я танцюю. Коли мені сумно, я танцюю. У будь-якій незрозумілій ситуації я раджу вам танцювати. А з вами була Катя Ільїна.